ще знищив, зібрав, і, мабуть, вона називалася «Час і місце приходу єврейського месії». А що на конференції? Звичайно, славу Іроду сказали, як на всіх конференціях, хто їх організовує. Я не хочу нічого сказати недоброго, але деякі собори були зібрані теж людьми, які були недоброї репутації. Собори, які війшли в історію. А тут Ірод, і йому сказали, де народився. Вони що сказали? Визначили точно час народження. Мудрецям було відкрито. Вони бачили зіркою, вони питають, де. Їм тільки місце треба. Ми прийшли поклонитися. А місце йому визначили. Ще ті равини, які залишилися, вони знали місце. Як вони знали? З якого пророка вони йому сказали, пам'ятаєте? Звичайно, звичайно. З Міхея 5 розділ. І ти, Вифлееме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, і з тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі. І віддав на повстання його від днів віковічних. І далі про час його приходу так само говориться. Визначили, цар Месія народився. Визначили, де. Що далі відбувається? Мудреці пішли. А написано, що коли вони, мудреці, прийшли і поставили питання, то Ірод занепокоївся. А тільки Ірод занепокоївся, чи ще хтось? Весь Єрусалим. Що це означає? Те, що в першу чергу равини, релігійні лідери повинні були б занепокоїтись. Добре занепокоїлися. А чому ніхто з них не пішов до Вифлеєму? Пішли тільки волхви, тільки мудреці. Оцього питання ніколи собі не ставив. Чому? От парадокс, чому не піти? 10-15 миль, приблизно кілометрів, це приблизно 9 миль з Єрусалиму до Вифлеєму. Я кожен день більше проходжу на роботі. Це не є багато. А люди в той час ходили, знаєте скільки? Ми не можемо порівняти з сьогоденням. Чому не пішли? Занепокоїлись і все залишилось. Чи це не парадокс? Адже чекали Месію, чекали. Не можна сказати, що не чекали. Цей парадокс тільки говорить про парадокс тих днів, в які ми живемо. Останні дні. Людей багато знають. Сьогодні знання, як ніколи. Доступ до знання, як ніколи. І непокояться, балакають, і на цьому зупиняється все. І не пішли. Не так важко було піти. Байдужість. Можливо, страх перед Іродом. І тому вони не пішли. Так я думаю. Іноді, дивлячись на сьогоднішнє християнство, здається враження, що байдужість опановує християнами. На свято треба прийти до церкви. Можливо, раз в тиждень. І все. Байдужість. А останній час, як ми сьогодні слухали, взавтра, один день, можливо, взавтра. Можливо, завтра для когось із нас, для мене або для когось тут прийде Христос. Ви розумієте, про що мова? Ми ж днями лічимо, а ми не можемо сказати, що рік ще ми будемо жити. Можливо, багато років ще, але ж час лічимо днями. Тому оця байдужість, пішли тільки чужеземці. Незрозуміло, як це могло бути. Але так було, так Біблія подає нам. Коли ми читали, прочитали Матвія, там сказано, що ангельська, яка була хвала, і на землі мир. Це інший парадокс. З приходом Христа, Христос сказав, я прийшов принести що? Меч. А тут мир. Про який мир тут мова йде? Де той мир за цю історію 2000 з лишнім років? Нема на землі миру? Абсолютно немає. Не про цей мир, звичайно, мова йде. Але так ангели звістили. І тут якби не знав, то сказав би, тут якась помилка, щось не те. Протиріччя, якийсь парадокс.
Ми можемо ще багато знайти того, що не вкладається в людську логіку. Про Христа, про Його прихід на цю землю. Дуже багато можемо знайти. Але разом з тим, ми бачимо, що зробили пастухи. Їм що було сказано? Їм було сказано в Вифлеємі, і як вони прийшли, як це можна зрозуміти? Цар, я думаю, ми пам'ятаємо, про що їм було звістка, що прийшов Спаситель, все, буде радість. І де? Де він лежить, той Спаситель? Уявіть собі, цар, де він лежить? В печері. Або... Це, я кажу за пастухів, не за волфів. Волфи вже він не був у печері тоді. Вже час пройшов. Але коли пастухи прийшли, вони знайшли народженого. І це теж нелогічно ніяк. Як, ну, ангели сказали, а чому вірити? Як воно ж не так ніби. І разом з тим, такого якби парадоксального Христа ми знаходимо в Біблії. Тут проста віра, як повірили пастухи. І більше нічого ми не можемо придумати своєю людською логікою. Тільки віра в те, що Бог вмішався в хід людської історії. Що Він дав про себе відкриття, дав Слово Боже. І воно відкриває нам Христа таким, яким Він є в Біблії. Іноді нам здавалося б простіше було б все це спростувати, щоб все логічно розложити на полки. І тоді б, можливо, більше людей повірили, якби їм розказати про такого Христа. А якраз ні. Якраз ми живемо в світі повному парадоксів. І тому, що ми звикаємо до них, і ми не помічаємо цього всього. Абсолютно непомітно, якби ми це все сприймаємо певними штампами. Багато років ми віруючи, ми читаємо Слово Боже. Написано, що ми вже посаджені на небесах. Але ж ми ще тут на землі. У Христі, так. Але ж ми ще тут на землі. Ми читаємо про народження згори, дві природи в людини. Як це все зрозуміти? Людська логіка не дасть вам розуміння цього. І тому нам потрібно просто, в простоті приймати вірою. І тільки тоді ми зможемо жити для слави Божої в цьому повному парадоксовому світі. Сьогодні вже було сказано дещо про час. Я хочу дещо до того може додати. Це теж було, дещо для мене було цікаво слухати на тижні. Час, ми міряємо, і час іде однаково. 24 години на добу одинаково пливе. І там, якщо кажуть про прискорення, це відносне поняття, і, можливо, воно і не так іще. Але разом з тим, бо то якісь там долі секунди, ми можемо не рахувати то долі секунди на тисячі років. Слово Боже говорить Псалом 89-й. Четвертий вірш. Бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминув. Тобто час вимірюється і тисячоліттями, не тільки днями. А це збагнути теж неможливо. Ну, ми кажемо, Бог живе поза часом. Ну, а поза часом тисячолітті бувають? Якщо нема часу, то немає тисячоліття, правильно? Ну, не може же так бути. Тому це теж нам неможливо, очевидно, збагнути. Але час, ми не можемо ніякого контролю над ним мати. Абсолютно. Ні прискорити, ні заповільнити. Чомусь люди, які старші, кажуть, дуже швидко пливе час, швидше, ніж молодость. Чи це так, чи ні? Так, да? І це каже брат, який на пенсії. Швидше час іде, ніж до того, так? Ніж коли працював на звичайній роботі. Це цікаво, що так. Але ж 24 години залишаються одні й ті ж самі, так? Не змінилися. Ми живемо і молоді живуть. Я пам'ятаю деякі моменти з дитинства, коли були літні канікули в школі. Це як цілий рік було для мене. Довго-довго час ішов. Чи не так? А коли вже закінчилося, вже треба до школи, от тоді вже швидко. А так довго ще, як починається канікули, це так добре все. Це прискорення часу в лапках, коли ми старше стаємо. Це наше сприйняття часу, скоріше за все. Але разом з тим і не зовсім може так. Я собі уявляю, що ми наше
ну, життя в часі, воно як піраміда. Якщо це важче зрозуміти, то візьмемо звичайну, ну, бутилку звичайну. Якщо рівномірно лити туди воду з однаковою швидкістю, то коли вода підходить вже до гори, вона швидше наповнюється, так? Коли вже тоненьке горлиш, швидше набагато. Отак, очевидно, і на старість відбувається. Вода, дні течуть так само, але наповнюється дуже швидко. Коли я слухаю про це, іноді, я пам'ятаю один раз, то на день народження, то у кого був день народження, навіть заплакав, що так швидко час пройшов. Чи це добре, чи це не добре, що наші роки прискорюються з часом, коли ми стаємо старші? Добре, звичайно добре. Це велике Боже благословіння. Це те, що я знайшов, абсолютно добре. Біблія чітко говорить нам, і ми з практики знаємо, що на старість здоров'я погіршується. Ну так написано, читайте Екклезіаста, останній розділ. Погіршується. Вже не те сприйняття світу, що було колись, уже не та відчування, пам'ятаєте, Верзілій сказав Давидові, чи зможу я розрізнити смаку їжі, бо він вже був старший, а ось син мій Кімгам піде з тобою. Пам'ятаєте цей момент? Це що, про що говорить? Що коли приходять дні, як Екклезіаст пише, що в ці дні вже немає, якби задоволення немає, то вони дуже швидко повинні пройти. І це добре, це велике благословення. І за це ми повинні, очевидно, дякувати Богові. Уявіть собі, коли довго тягнеться такий недобрий час. Хіба це добре? Добре, що ми його так сприймаємо. Хай Господь допоможе нам тому. Але коли ми говоримо про Різдво, про Новий рік, і вони пов'язані між собою, як було сказано, то ми повинні перш за все дякувати Господа за народження Спасителя світу. За те, що він, що ми його маємо, ми увірували, прийняли його. Цей подарунок Божий, який був в тілі людському на цій землі, і ми увірували в нього. Бог з'явився в тілі. Ми повинні дякувати Господу і за той відрізок часу, який ми прожили, за всі його благословіння, і за все, що він допускав в нашому житті, і повинні перевіряти себе. А може треба щось змінити? Так, якщо Слово Боже побуджує, то треба не бути байдужим. Можливо, треба частіше бути в церкві. А я скажу, що в більшості, я себе включаю в це число, потрібно більше досліджувати Слово Боже. І я не помилюсь в тому. В цьому немає якогось, от я вже дійшов до того, і далі немає. Далі не підеш. Більше читати, вивчати, досліджувати Слово Боже. І в цьому ми будемо мати велике благословіння. І станемо так само, як і перший брат говорив, мудрішими. Хай Господь допоможе нам і благословить. А ми подякуємо йому. Амінь.